Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Президент України Володимир Зеленський звільнив Ігоря Сополя з посади голови Тернопільської облдержадміністрації. Указ про це виставили сьогодні на сайті офіційного інтернет-представництва президента. Нагадаю, 22 лютого Ігор Сополь подав у відставку за власним бажанням. Його заяву Володимир Зеленський прийняв. Про це нам тоді повідомила речниця президента Юлія Мендель. До сьогодні Ігор Сополь ще виконував обов'язки голови ОДА. З Тернопільського автовокзалу відмінили всі рейси автобусів між міського та обласного сполучень. Про це повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська. За її словами, автобуси міжнародного сполучення з автовокзалу Тернополя не їздять ще від учора. Сьогодні до 12-ї години ще виконувалися частково рейси в сторону Кременця, Бережан і Бучича. З 12-ї години, відповідно до постанови Кабінету міністрів, призупиняється автобусне сполучення на приміських, міжміських, внутрішньообласних і міжобласних маршрутах. Закриваються каси, закривається приміщення автовокзалу. Пасажири, які не встигли повернути квитки, здати квитки і їм не повернули кошти, квитки можна буде здати після 3-го числа. Усі рейси поїздів через станцію Тернопіль також скасували, розповів новинам начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. З його словами, квитки на скасовані поїзди можна буде повернути протягом місяця. Як розповів Ігор Петрик, 15 березня відмінили продаж квитків у касах «Укрзалізниці» на рейси міжнародного сполучення. У ніч з 14 на 15 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення з Польщею. 13 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення зі Словаччиною, оскільки в цій країні вели надзвичайний стан, повідомив Ігор Петрик. Також відсьогодні в громадському транспорті Тернополя можуть їздити не більше 10 пасажирів одночасно. Про це повідомив начальник відділу транспорту та зв'язку міськради Олег Вітрук. З його словами, оголошення про це працівники управління транспорту розмістили в усіх тролейбусах і маршрутках Тернополя. У Тернополі працівники ЖЕКів та ОСББ неохлором дезінфікують під'їзди житлових будинків. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Наша знімальна група бачила, як дезінфікували 4 під'їзди в будинку за адресою Бандери, 96. Обризгую в під'їзді, дезінфікую фізично. Я його розбавляю і, як бачите, то розбризгую і протираю, де потрібно, кнопочки, наприклад, перила, стіни, поштові скриньки. Більше про дезінфекцію в будинках Тернополя дивіться о 17-й годині. 4 підозри на коронавірус зафіксували в Тернопільському обласному лабораторному центрі станом на 10-ту годину ранку. 2 аналізи надіслали на дослідження до Києва, ще 2 досліджують в цьому центрі, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, результати досліджень 2 матеріалів, які перевіряють в Тернополі, будуть відомі сьогодні близько 16-ї години. 4 людини на сьогодні знаходяться з діагнозами підозра на коронавірусне захворювання. У 2 із них не підтверджений ні грип ні А чи Б, ні гостра респіраторна інфекція. Тому ці матеріали сьогодні вже відправлені до Києва з метою подальшої ідентифікації. Матеріал від ще 2 хворих зараз 11-ї години буде взятий в дослідження в вірусологічній лабораторії. Загалом станом на 13-ту годину в області зафіксували 15 підозр на коронавірус, каже Володимир Паничев. 10 з них не підтвердили, ще 5 досліджують. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 199 258 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 7956 осіб, видужали 81 972 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 31 506 людей. Там видужали 2941 особа, померли 2503. В Україні зареєстрували 14 лабораторних
лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 2 летальні. 10 у Чернівецькій області, один з них летальний, один летальний у Житомирській, один у Київській області та 2 у Києві, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 17-й годині.